Ще одну кемпінгову стоянку відкрили на Тернопільщині при в'їзді у Бучацький район, розповідає Оксана Павлишин. Очільник області Степан Барна у рамках робочої поїздки оглянув новозбудовану альтанку для відпочинку та подякував керівництву Бучацького району за оперативну роботу у розвитку туристичної галузі. Адже туризм – індустрія гостинності, і всім спільно треба приводити наш край до відповідних стандартів туристичної привабливості, зазначив керівник краю. Сучасні автостоянки мають бути облаштовані у кожному районі. До кінця літа заплановано відкрити аналогічні рекреаційні зони при в'їзді до Тернополя та Зборівського району. Наразі визначають місця, де саме їх встановити.